Ми далі продовжуємо. До нашої студії вже завітав гість. Його звати Вадим Шахно, переможець міжнародного конкурсу комп'ютерної графіки у Лондоні. Доброго ранку вам, Вадим. Доброго ранку. І хочемо ще сказати, що Вадим – студент, магістрант Вінницького національного технічного університету. Так. Вадиме, розкажіть нам, будь ласка, як вирішили обрати ось такий напрямок у навчанні, так? Трішки більше про це, якщо можна. Чому саме обрали ось цей напрямок? Ну, я поступав на програміста, думав, буду програмістом, і якось так закрутилось. Все вийшло, звелось до того, що я почав малювати. Ну, я займався малюванням ще в школі, ну так, на аматорському рівні. Ну, і зараз я аматор, в принципі. Потім закинув в школі, і десь на третьому курсі я почав згадувати, почав малювати знову і перейшов в цифровий варіант. Тобто спочатку це були малюнки на папері, так? А потім вже на комп'ютері, так? Я досі малюю так? на папері. Досі малюєте на папері? Так. Круто. То ви як, просто з паперу переносите на екран? Чи як це відбувається? На планшеті графічному малюю. Ага. Ну, так само, як на бумазі, тільки там полегше буде. Легше буде? Да. Замість можливості. Так, замість пензля у вас що? Якщо на аркуші у нас пензлик, то чи олівець, то у планшеті у нас що? Так само, як ручка, воно виглядає. Так, ага. І більше просто можливостей, набагато більше. В тебе цей пензель може бути і олівцем, і крейдою, і чим хочеш. Угу. Ага, тобто ми зможемо змінювати шрифт, змінювати колір, правильно? Так. Да. Ну, набагато економніше навіть можна сказати. Так, да, круто. І, Вадиме, а все-таки розпочиналося все, мабуть, що з того, що так, як ще під час навчання в школі, дуже довго просиджували за комп'ютером в іграх, чи це не було так? От так, да. Ігри да? От, надихнули так щось створити своє і таке щось придумувати. Мені завжди хотілося щось придумувати, і так вийшло. На уроках малювання, напевно, був найвищий бал в школі. Не сказав. Ні? Це вже потім розвинулось? Так, ну як розвинулось? Таланту не було, а праця наполегливо, і так вийшло. Так, добре. Розкажіть нам, будь ласка, про саме навчання в університеті. Чи от ви, напевно ж, надії якісь покладали на це навчання, чи оправдало воно? Да. Оправдало. Тобто, ну там, учні, так, які вже також зараз мають вступати, що ви їм порадили, якщо вони хочуть освоїти ось цю професію, ось комп'ютерної графіки? Не здаватися, якби це важко. Іноді хочеться просто кинути все і, ну, не виходить. Якось так дивишся, ніяким. Просто старайся, робиш, і все вийде. І все буде добре. І які основні такі навички потрібно мати чи освоїти потім, аби бути от графічним дизайнером? Ну, треба багато малювати. Спочатку ви мальовуєте саме от навіть на папері, так, а потім на планшеті вже можна, так? Можна от купити собі стікер цей. Бук, і там якісь наброски дивитися, щось побачив, замалював. Як воно криво не вийде, все одно буде класно. З часом рука наб'ється і зможеш дуже класно малювати. Переважно це що потрібно малювати? Архітектуру чи будь-що? Будь-що. Що в око попаде. Угу. Але що, ну, якби графічна ця, да, графіка, так, графічна, що вона має на меті? Тобто, ви сказали, що будь-що, але є якась певна поставлення цінь? Чи це справді архітектура, чи це може бути зовсім інше? Є якась точна? Ні. Ні. Тобто, це вже абстрактно, да, ми собі вирішуємо, в який напрямок піти, да. І там вже ми малюємо те, що потрібно. Ну, є така фраза, я художник, я так бачу. Ага, так, так, точно. І оце воно. Воно підходить сюди. Да. Зрозуміло. Вадиме, а що саме ви бачите? В якому напрямі, напевно, вже вузькому ви надалі спрямувалися? От в мене кілька є варіантів. Так, які вони? Ну от 3D і 2D і геймдизайн. Ого, а давайте пояснимо для наших глядачів, що таке означає 2D, 3D, так? І ось цей дизайн, що ви сказали. Гейм-дизайн. Гейм-дизайн останній. Ну, от 2D – це плоске зображення, от те, що на екрані плоске, намальоване. 3D – це вже тривимірна модель.
от, наприклад, не знаю, студії, машини, ще там щось. І от це все застосовується в геймдизайні. Геймдизайн – це ти створюєш ігри, щось схоже на ігри. Це типу програма така певна, так? Там багато програм. Одна із них? Одна з із. Окрім дизайну ігор, що ви проєктуєте, чи можливо, що ви можете проєктувати саме за допомогою 2D, 3D графіки? Будь-що. Будь-що навіть. Можна... Що побачили, от, захотіли ви ж машину побачити. Можете її зробити в 3D, можете намалювати її в 2D. І вона може поїхати? Так. Да. Тобто рух певний також буде? Так, да. Це все динамічно. Можна фільми створювати. Навіть фільм. О, круто. Але, в принципі, так, мультики ж є ж анімаційні, да. Да, графічної. І, напевно, це у вас в таких в перспективах, в проєктах. Так. Далекому чи недалекому майбутньому? Ви ще над цим задумуєтеся, це добре. Ну, і хочемо, звичайно, поговорити про конкурси, який відбувався у Лондоні, він був онлайн. Як так вийшло, що ви вирішили ось надіслати певну якусь заявку? Розкажіть трішки більше про це. Ну, я займався от цим малюванням. І мій викладач сказав, спробуй, може щось і вийде. От і вийшло. Перше місце ви отримали у 2D, так? 2D, так. Да. Так, 2D. 2D, як ви сказали, це... Плоске зображення. Плоске зображення. Що ви там зображували? Політ фантазії. Політ сенсу фантазії. Можна не шукати там. Просто політ фантазії. Так, добре. А в нас є саме ось фотографія, це і політ фантазії, як каже Вадим. Попросимо нашого режисера її показати. Ось ми можемо бачити. Картина ось ця, вона називалася «Місто майбутнього». «Місто майбутнього», так. Трошечки прокоментуйте, що ви бачите в цьому місті? Я... Сенсу нема там. Це просто от мені якась ідея прийшла, і я її зобразив. Так, щоб щось там, якийсь сенс, там, не знаю, буття якесь, ні, нема. Тобто не заглиблюємося? Не заглиблюємося. Як на цьому конкурсі охарактеризували вашу роботу? Можливо, вказали, от саме за якими критеріями от ви перемогли? Ні, нічого не казали. А були якісь критерії? Тобто, ну, взагалі, учасники вже якось перевіряли, надавалася якась певна... Тема була якась «Місто майбутнього» або «Віртуальний світ». Отакий був тем. Але не обмежували ні в чому, в плані там кольору, якоїсь динаміки. Тобто ви все самі обирали? Да. Так, добре. А переможець що отримує? Ви щось отримали? Щось вони вам надіслали? Поки що ще ні. Але мають, планують? Напевно. Ну, диплом є вже. Диплом вже відправили, так? Да. Чекайте на нагороду. Да. Дійсно, найголовніше в таких конкурсах отримувати дипломи, перемоги, аби потім далі рухатися. І, мабуть, що це не єдиний конкурс, в яких ви брали участь. Як вони загалом, ось такі конкурси, впливають на подальший саморозвиток? Як вони стимулюють? Чи, можливо, якісь нове бачення відкривають? Якби це маленька перемога. І маленькими перемогами ти будеш йти, і до чогось дійдеш, до того, чого ти хотів. Ну, ми хочемо привітати і сказати, що це не зовсім маленька нагорода, а перемога у міжнародному конкурсі. Нічого такого грандіозного не зробив, просто робив те, що мені подобається. І, мабуть, що це ось така істина дійсно розвитку, коли людина досягає чогось, але вона розуміє, що це ще не досягнення і потрібно рухатися вперед. Оце дійсно ваш рушій. А я ж сказала, що дуже велика ось скромність, так? Тобто ви все-таки перемогли, але ви кажете, що я ще буду працювати, ще буду старатися. Ну, дивіться, ви закінчуєте університети, так? Є якісь плани на майбутнє? Поділіться з нами. Чи от ви плануєте далі продовжити свою роботу в сфері графіки? Чи, можливо, у вас вже якісь інші є плани на майбутнє? Так, я вже вирішив. От в цьому напрямі буду працювати. І... Будете рухатися. Да. Ну, а для наших учнів, студентів, які також навчаються, можливо, на цьому факультеті, чи наскільки складно влаштуватися у Вінниці, до прикладу, знайти роботу саме ось по цій сфері? І що ви скажете? От Вінниця в інформаційних технологіях, IT-сфері, от розвивається, от стрімко розвивається. І знайти роботу, якщо ти вмієш щось, ти знайдеш роботу. Тобто головне – це праця? Так.
праця і старанність, і в тебе все тоді буде. І, як нам відомо, що багато студентів саме технічного університету, вони є винахідниками, дослідниками і переможцями у багатьох конкурсах. І ви, мабуть, що якось так об'єднуєтеся довкола і спілкуєтеся між собою, обмінюєтеся досвідом і щось один від одного запозичуєте. Як відбувається ось це спілкування ось таких, можливо, обдарованих, які не лінуються досягати? Ну, так, наші студенти діляться один з одним. У нас викладають курси з 2D-графіки, 3D-програмування студенти. Студенти студентам викладають. Студенти студентам? Так, да, навіть ті, що не випустили ще. Третій курс викладає студентам. Круто. Всі діляться своїм досвідом. Ось так. І, мабуть, що навіть іноді і самі викладачі щось можуть почерпнути від вас нове, тому що нове покоління, воно більш, можливо, так обізнане, кажуть, що народжується саме вже з такими задатками щодо інформаційних технологій. Так, як бачите, стрімко розвивається IT-сфера і всі отак діляться. Нам викладачі деякі як друзі. Щось може запитати, щось може підказати. Да. А скажи, будь ласка, як все це починалося, так? Адже, ну, не знаю, як в тебе, а в мене батьки кажуть, коли сижу за комп'ютером, вони кажуть, що я нічого не роблю. Чи тобі казали, що скільки вже можна сидіти, Вадим, піди повчи, дістань ту книжку та почитай щось. Було таке? Чи вже батьки от розуміють, що от це справді робота? Ну, в дитинстві, звісно, казали, що ти сидиш за комп'ютером, піди пограйся на дворі, а я дуже захоплювався комп'ютером. Тому ось так вирішив. Але вже зараз батьки розуміють, що це справді робота, да, коли ти працюєш за комп'ютером певний довгий час. Ну так. Да. Вони бачать результати, що щось виходить. Ти вже їм розказуєш, що ось воно так може виглядати. І бачать навіть те, що можна на цьому заробити, не просто там просидіти, пограти, а можна вже отримати кошти за певну виконану роботу. Так. І окрім того, що потрібно от мати таку посидючість постійно, якщо створювати щось, це вже довго потрібно сидіти за комп'ютером. Як відпочиваєте все-таки від комп'ютера? Комп'ютером. З комп'ютером все-таки. Да. Ну, всякі фільми, серіали, ігри ті самі є. Якось час незамітно пролітає. А не здається, що це все переходить вже в таку віртуальну реальність, коли постійно живеш у комп'ютері? Іноді так здається, але якби треба займатися спортом. Це все-таки сидяча робота і за здоров'ям треба слідити. То ви займаєтеся спортом? Так. Молодець. Що мені не скажеш? Ні, все нормально. Вадим, підкажи нам ще таке. В тебе багато студентів. Чи є між вами якась певна конкуренція? Як студенти себе зараз ведуть? Чи намагаються теж брати участь у різноманітних конкурсах? Чи навпаки, знаєш, ми такі всі скромні і чекаємо, поки от... Моя хата з краю. Так. Поки там колись, коли треба буде, тоді підемо. Ну, на прикладі своїх друзів я не замітив якоїсь конкуренції. Всі один одного піддержують. Якщо хтось виграє, то вітають. Так. А якоїсь такої певної конкуренції то немає? Такої аж сильної немає. Угу. Дружній колектив? Ну, да. У вас є така своя команда надійна саме тих людей, які працюють саме у графіці комп'ютерній, які можуть вже разом щось таке грандіозне створити? Звичайно. Так? І вони якісь пораду дадуть. Якщо ти от намалював щось, ти їм відправляєш, кажеш, що не так. І вони правлять, скажуть щось. І ти побачиш це, типу, реально. Добре. Так, і хочеться ще запитати, що чи от є така ідея, яку ви хотіли втілити в життя? От ви казали про машину. Ну, наприклад, да, намалювати її, щоб вона їхала. Чи є ось така ідея? Можливо, мультик, я не знаю, фільм, гра. Є вже задум якийсь? Хочеться створити якийсь короткометражний фільм з якимось сенсом, щоб заставило задуматись. Угу. Типу мотиваційний якийсь. І мотиваційний, і щось задумався, і треба так заробити. Ну, приблизно. Угу.
Що ж, ми бажаємо успіху вам у здійсненні своєї мети і таких однодумців, які обов'язково підтримують. А глядачам нагадаємо, що в нас в гостях був Вадим Шахно, це переможець міжнародного конкурсу комп'ютерної графіки у Лондоні. Він магістрант Вінницького національно-технічного університету. Після наступної рубрики повернемося назад у студію.